цікаву позицію, тому що найбільше дають ремонт доріг, як не дивно, сфера безпеки і оборони, реформування енергетичного сектору. От очевидно, що сфера безпеки і оборони, безумовно, надзвичайно важлива, але там основна відповідальність лежить все-таки на президенті, як на Верховному головнокомандувачі. Хоча, звичайно, допомога уряду, вона є дуже-дуже помітна. Ми побачили, що є ремонт доріг 33%. Це очевидне досягнення, яке багатьом видно. В той же час воно достатньо локальне. Чому локальне? Тому що на дороги виділено було цього року 19 мільярдів гривень, і вони нормально були використані. Тобто, коли раніше виділялось при Януковичу 50-60 мільярдів, і ми абсолютно не бачили ремонту, то зараз ми побачили ситуацію, коли при 19 мільярдах, при падінні курсу гривні, тобто в доларовому вираженні це ще менше, тим не менше результат є. Це означає, що певні антикорупційні кроки зроблені. Але найцікавіше, що у нас лише на четвертому місці відновлення економічного зростання. Хоча, по суті, це ключове, що зараз відбувається. Тобто злам від мінуса, від падіння до позитиву економічного – це колосальна річ, яку, на жаль, навіть експерти часто не помічають в гонитві за якимись такими простими рішеннями. Тобто ми побачили, що у нас перший квартал – 0,1% зростання, другий квартал – 1,4% зростання, промисловість за цей рік – плюс 2% зростання і деякі сфери, практично всі сфери ростуть, що надзвичайно важливо. Тобто ми побачили, що у нас зростає і аграрний сектор, і сектор промисловості. До речі, промисловість зросла на 2% за цей час. Тобто люди, навіть експерти, часто не помічають дуже-дуже важлива річ, яка означає, що бюджетні надходження збільшуються в результаті зростання економіки, яка означає, що відбувається фундаментальний злам. Тому що для інвесторів, для всіх, хто вкладає гроші, для них швидке зростання економіки, взагалі зростання економіки, це зовсім принципово кардинально інша ситуація, ніж її утискання. Коли утискання економіки відбувається, всі інвестори втікають. Коли відбувається злам до перехід до зростання, відбувається зовсім інша принципова картина. От